Що ж, шановні студенти, третю лекцію сьогодні маємо і трохи про питання застосування табличних процесорів взагалі, зокрема на прикладах найбільш популярного такого додатка, як Microsoft Excel, про підходи до статистичної обробки результатів досліджень, попробую розказати. Ну, знов-таки, в межах одної лекції це вельми непросто, особливо якщо ще немає підготовки в розрізі математичної статистики, це тим більше складно, тому що в більшості випадків, як мінімум, курси мають бути приділені. І ви ще зустрінетеся з питаннями матстатистики в курсі соцмедицини, причому зустрінетеся досить так, я б сказав, серйозно. От, так що це зовсім не кінець. І зараз ви маєте можливість трошки розібратися з технічними засобами, які можуть серйозно допомогти вирішувати майбутні задачі легше і швидше. Або не ознайомитися, це знов-таки на ваш вибір. Отже, питання, які ми повинні сьогодні розглянути, мали би ще трошки зробити там вступ до матрозрахунків, але я це пропущу, тому що, по-перше, були вже заняття практичні, по-друге, матеріалу більш ніж достатньо, по-третє, часу немає, я маю охопити досить таки серйозний об'єм матеріалу. Отже, статистичні розрахунки, зокрема, перевірка гіпотез, статзалежності, детальніше кореляційний регресійний аналіз. Ну і в кінці ще одне питання буде – задачі оптимального керування, буквально вступ до них, якщо встигнемо. Тому оці питання першого питання – це просто перелік тих вимог, які повинен знати кожен, щоб мати можливість виконувати відповідні практичні завдання. Тобто особливості роботи, особливості поняття табличних документів, проведення розрахунків, введення формул, архітектура формул, складені формули, використання функцій і тому подібні речі. Значить, я зараз кажу, це немає на це часу, і ми зразу до другого питання переходимо. Тобто поняття про статистичний аналіз, статистичні характеристики випадкових величин, перевірка гіпотез і пакет, засоби пакету аналізу, які використовуються для цієї задачі. Ще раз кажу, це один з етапів перевірки. В кінці я трошки сумую загальний порядок, загальний процес, тому що, знов-таки, з мого досвіду, що от не раз колеги приходять з клінічних кафедр там, з питаннями допомогти зведенням статистики, я бачу, що з цим виникають якісь проблеми, причому дуже часто такі організаційного плану. То люди не стільки, ну, ніби і дані є, і вроді би гіпотеза, особливих сумнівів не виникає, але чомусь в людей виникають серйозні труднощі, власне, з самим процесом обґрунтування власних же результатів. То як довести, що науково довести, що я дійсно здобув певний новий результат? Тому що робити можна багато. І результатів мати багато, намірити, наважити і так далі. Але це не означає фактично нічого. Після того треба ще довести, що ці результати дійсно значимі. І от тут, власне, починається статистичний аналіз. Отже, сама по собі статистична обробка полягає в пошуку числових характеристик випадкових величин за результатами досліджень. Тобто зразу очевидно, що ми говоримо про певний рівень абстракції. Ми зразу переходимо до якихось абстрактних показників. Відповідно, величини, випадкові величини, які можуть бути або неперервними, або дискретними, тобто або мати певне значення в кожен наступний момент часу, мати набори значень, або безперервне значення відповідно до часу, описують є кількісним описом випадкових подій, тобто таких фактів, які можуть або відмати місце, або не відбутися в нашому експерименті. Відповідно, кількісні випадкові величини, які відрізняють один об'єкт від іншого, це є кількісні ознаки. Значить,
Означення бажано би знати. Тепер термінологія, яка, ну, мінімальний набір, тому що, в принципі, ми маємо говорити про курс матстатистики, а це так пару сотень сторіночок, скажімо, підручник. От, і навіть в тому курсі, ага, у вас ще не було, мабуть, ви в курсі фізики вищої математики не мали. Трагічно. А колись було. Тим гірше, шановні друзі. Тому мінімальний набір термінології, який використовується. Значить, генеральна сукупність, множина всіх можливих результатів спостережень. Ну, наприклад, це, скажімо, всі пацієнти в лікарні або всі студенти в університеті. Це утворюють генеральну сукупність. Статистична вибірка, статистичний ряд – це множина результатів, які реально одержані в даному спостереженні, в даному вимірюванні. Скажімо, оцінювання студентів певної, ну, навіть простіше, генеральна сукупність – всі студенти другого курсу медичного факультету. А от оцінки за заняття з медичної, за одне, наприклад, заняття з медичної інформатики одної першої, одної якої-небудь групи, оце є приклад статистичної вибірки з генеральної сукупності. Відповідно, кожна оцінка одного студента, це буде варіантою, одне з значень елементів вибірки. А якщо відсортувати ці оцінки по зростанню, то получимо варіаційний ряд, порядкована множина варіантів. Як це можна представити? Тепер різниця між мінімумом і максимумом. Найкращий, найгірший за сьогодні. Це буде розмах вибірки. Різниця від цими значеннями. Відповідно, якщо кілька студентів отримали одну і ту саму оцінку, півгрупи шістьорок, наприклад, то це буде мода вибірки. Значить, значення елементи, які найчастіше зустрічаються. Значить, оцінки варіюються там від 4 до 10. Що там у нас посередині буде? 8. Значить, це буде медіана. 7, точніше. Це буде медіана. Середнє значення впорядкованого ряду. Не путати з середнім арифметичним. Це різні речі, між іншим. Ну і середнє значення, відповідно, відоме ще там зі школи, середнє арифметичне по послідовності. Так, відповідно, кількісні характеристики. Я перелічив не всі кількісні характеристики. Їх є більше. Зокрема, якщо розглядати тільки параметр, такий клас параметрів, як центр розподілу вибірки, про них ще трошки далі буде, то от вам на слайді показано теж неповний перелік, але вже більш довершений список відповідних характеристик, кількісних характеристик. То що ви маєте зрозуміти, що їх є досить багато, цих кількісних величин. І вони представляють різні характеристики вибірки. І поєднання кількох з них, тобто маючи буквально оці оцінки, оці характеристики центрів розподілу, і навіть не бачачи вибірки, не бачачи конкретних даних, уже можна, дослідник, кваліфікований дослідник, уже може зробити певний ряд заключень і про статистичну вибірку. А якщо вона являється репрезентативною, тобто отримана по відповідних правилах з генеральної сукупності, то, і про генеральну сукупність в цілому, що завжди є головним результатом досліджень. По вибірці оцінити генеральну сукупність. Так, тепер, в принципі, ті ж самі приклади, про які я говорив, ті ж самі характеристики, але в вигляді конкретного прикладу трошки іншого. Тут маємо вікову характеристику певної групи, ну, пацієнтів, наприклад. От. І ми оцінюємо ті ж самі параметри, мода, медіана, варіанта, обсяг вибірки або кількість спостережень, відповідно, середнє арифметичне. Як це можна відобразити, скажімо так, графічно, кількісно і порахувати хоча б базове значення. Так, і наступні вже характеристики, які стосуються раційного розподілу, це вже
такі як дисперсія, середньокінетичне відхилення. Це вже не центри розподілу, це вже характеристики розмаху вибірки. Про них я теж зараз до них трошки перейду. Якщо порівнювати з попереднім слайдом, то ви бачите, що змінилося. Скажімо так, формули починають ускладнюватися. То в більшості основна проблема при статистичному аналізі – це, якщо які традиційними методами, які велися вручну, це досить таки велика трудомісткість розрахунків. Досить таки пристойний об'єм, який треба було заповнити розрахунками, щоб отримати в кінці той чи інший параметр. Слава Богу, зараз з цим такої проблеми немає. Тобто нам достатньо знати цю формулу і застосувати той чи інший програмний продукт, який видасть результат або зразу, якщо є відповідна реалізація у вигляді, скажімо, якоїсь функції, або буде необхідно трансформувати математичний запис відповідно до вимог того чи іншого продукту, скажімо, перетворити математичну формулу в формулу Excel, ну і теж получимо результат зразу. І без помилок. Ну, крім випадків фальсифікації вхідних даних, що, на жаль, є не такою ж рідкістю, як би хотілося. Тоді так, звичайно. Тепер, чому, власне, от потрібно стільки характеристик? Чому вони актуальні? Тут кілька слайдів, навіть буквально з англомовної презентації. Ну, навіть нема що перекладу було давати, тому що все досить очевидно. Порівняємо середнє арифметичне і медіан для певних двох вибірок. Значить, середнє значення, для прикладу, дуже чутливе до викидів по вибірці. Верхній малюночок. Ми бачимо, що при однаковому обсязі вибірки, якщо одне з значень буде серйозно відрізнятися від вибірки, від інших, це суттєво впливає на середнє арифметичне. Тобто викид вимірювання, який може бути помилкою, а може не бути, знов-таки це вже конкретні випадки, він суттєво зміщує середнє арифметичне. З іншого боку, той же викид не має впливу на медіану в силу її характеристик, в силу її означень. Тобто порівнюючи, знов-таки, навіть якщо ми не маємо вибірки, в статті її не наведено, а що там наводити 150 чисел, наприклад, як мінімум, а може бути і 1000 при хороших, якщо була хороша база експерименту. Ми маємо два числа, середній і медіана, і ми зразу можемо сказати, а є там підозра на наявність викидів, чи немає? По двох чисел більше нічого не треба. Тепер варіативні характеристики. Якщо перед тим я говорив переважно про центри розподілу, якісь центральні характеристики вибірки, то зараз трошки перейду до іншого, до варіативних характеристик, які показують, як розподілені значення по вибірці, широту, розмаху і подібні речі. Значить, що тут є? Ранги, інтерквантильні ранги, дисперсії, середньоквадратичні, коефіцієнти варіації. Це ще не все. От. Значить, чому це актуально? Маємо цей графік нормального розподілу, ну, про нього ще пізніше. Маємо дві вибірки, які він відображає. В даному випадку ми будемо мати однакові середні, однакові медіани і однакові моди. Але, як бачите, набори даних абсолютно різні. Студентство? Персональні запрошення роздавати? Я ж попросив, здається, по-людськи. Вже так важко це зрозуміти. Я ж по-людськи попросив вас. Шановні друзі, ви хоч хтось з вас бачив, як відбуваються лекції в більш серйозних, ну, в зарубіжних університетах? Я бачу.
Вам не треба, двері там. Ще раз повторюся, маємо два набори, де центри розподілу співпадають, але це абсолютно різні вибірки. Тому потрібна друга оцінка – варіативності. Ранги, коротенько, вже про них я був зразу трошки дав означення. Чи маємо сам по собі ранг, різниця між максимальним і мінімальним значенням по вибірці, на тому прикладі, що я казав, між максимальним і мінімальною оцінкою, наприклад, на занятті, чи там мінімальний і максимальний вік. Інтерквантильний ранг – різниця між першим і третім квартилями. Ідея квартиля полягає в тому, що ми ділимо нашу вибірку на 4 частини, відповідно 4 квартилі, по 25% значень. Інтерквантильний ранг – різниця між першим і третім квартилем. Фактично половина значень повинна попадати в межах першого, другого, третього квартилів. Зразу можу сказати, що дуже взагалі ефективним методом представлення результатів досліджень є побудова тих чи інших діаграм і графіків. Про всякі там типові скетерплоти, лінійні і стрічкові діаграми я зараз чіпати не буду. Ще трошки пізніше поговоримо про гістограми. А почну я от з такого дуже специфічного графіка, який в нас чомусь мало популярний. З іншого боку, коли я читаю які-небудь статті, які описують результати статистичних досліджень в серйозних журналах, в західних журналах, то він там майже завжди є. Майже завжди є. Так звана діаграма «Бокс-віскі-плот». Дуже трудно це перевести. Грубо кажучи, коробки-вусики на них кажуть. Насправді це дуже інформативна діаграма, яка дозволяє буквально кількома штрихами і кількома цифрами, як правило, доповняється кількома значеннями, тут вони є зрештою, описати характеристики наших вибірки даних, які були отримані по результатах експерименту. Тобто тут маємо, що індекс шоку для якихось там груп пацієнтів. І ми маємо зразу, відображається тут нас і інтерквантильний ранг, і мінімуми, і максимуми, медіана, відповідні процентилі. Можемо побачити викиди і так далі. Цей же тип діаграми використовують і для відображення середнього і його похибки, або середньоквадратичного відхилення і похибки середньоквадратичного відхилення. Тобто методика побудови та, а от критерії, які використовуються для побудови, можуть бути різні. Тобто це може бути і центри розподілу, і показники варіації. Ідея побудови приблизно все одно буде така сама. Ще раз кажу. Дуже і дуже інформативна діаграма, і це дуже добре, коли дослідник представляє отакий графік в своїй роботі. Це зразу досить чітко презентує ту вибірку, яку він отримав. Так, тепер той же самий приклад, чому нам потрібні показники варіації. Це перед тим я показав графічний у вигляді двох діаграмок, а тепер просто конкретні набори значень. Ці червоні кульки – це є якісь конкретні набори, які були отримані в результатах експерименту. Ми маємо три вибірки з рівними середніми значеннями. Середні тут рівні. Але враховуючи то, які значення отримані були, чи скільки разів, ми бачимо, як суттєво змінюється середньоквадратичне відхилення. Тобто, порівнюючи знову ці дві характеристики, середнє і середньоквадратичне відхилення, можна, не бачачи вибірки, зразу зробити певні висновки про її структуру, про те, які дані там були. Відповідно, якщо мати кілька вибірок, ми можемо порівнювати ці характеристики і говорити про якісь наявність взаємозв'язків чи подібності, відмінності в, власне, наших вибірках.
ті ж самі характеристики випадкових величин, вже я додав сюди найбільш популярні функції з табличних процесорів. Вони співпадають і для такого, як Excel, і для OpenCalc, і для Google Spread. Тобто формули будуть ті самі. Ну, понятне діло, треба тоді звертати увагу на другий рядочок, котрий написаний англійською мовою. Тому що тільки в Excel Microsoft додумався перекласти формули, що, ну, як би то сказати, рівень цього я навіть не хочу коментувати. Ну, на жаль, це було не для Росії і України зроблено. Перше, це було зроблено для всяких там німців-іспанців. Це трагічно. Перекладати математику – це злочин. Реально. Так, тепер кілька слів про закони розподілу, як теж суттєву характеристику вибіркових заданих. Чи закон розподілу – це функціональна залежність між значеннями випадкових величин і ймовірностями, з якими вони приймають ці значення? А ми говоримо тільки про випадкові величини, тому що в медицині, охороні здоров'я ми завжди маємо тільки певну ймовірність появи того, наявності того чи іншого симптома і відповідного діагнозу. Значить, можемо відобразити його таблично у вигляді певної формули з ймовірнісним коефіцієнтом і графічно. Як правило, люблять перший і третій. Формули не дуже люблять, от, тим не менше. Значить, для дискретних і для неперервних випадкових величин є відповідні свої розподіли. Типові для дискретних – це біномінальний і Пуассона, для неперервних – нормальний, хі-квадрат, студента. Знову таки, список неповний. Хто хоче, берете Свердана або який-небудь інший підручник, де є розділ по статистиці, або підручник по статистиці, і дивиться, там їх насправді більше. От. Відповідні нюанси. Значить, коротенько про біномінальний розподіл. Значить, випадково, якщо коротко, відповідний закон, біномінальний закон, закон Бернулі використовують тоді, коли треба, необхідно знайти імовірність появи випадкової події, яка реалізується рівно m разів в серії з n випробувань. Тобто, яка там вірогідність, що там з 10 виїздів швидкої, скажімо, там 5 будуть по кардіології, наприклад, або щось подібне. Відповідно, може бути записаний у вигляді отакої формули, яку бачите на екрані. Пуассона. Знову, ми говоримо зараз це два про дискретні розподіли. Значить, випадкова величина, яка може приймати тільки цільневід'ємні значення з заданою ймовірністю і з заданою певне математичне сподівання. Значить, використовується, це є гранична задача фактично, відповідно використовується тоді, коли необхідно там перевірити надійність медапаратури, поширення епідемії, що там у нас ще є, в задачах масового обслуговування. Тепер до неперервних розподілів. Значить, нормальний закон розподілу Гаусса, значить, показано формулу щільності розподілу. Знову таки, маємо там мат-сподівання, аргументи і середньофактичне відхилення, і відповідна дисперсія. Значить, для стандартного або ідеального нормального розподілу мат-сподівання нульове, дисперсія одинична. І тоді маємо таку вже виражену формулу і відповідно ідеальну криву нормального розподілу. Що там є? Ну, тут більше прикладів. Це, що там у нас є? Значить, частота дихання, серцеві скорочення, динаміка росту популяції, там, скажімо, середній ріст по популяції і таке інше. Дуже і дуже багато значень. Насправді, підпорядковується нормальному закону розподілу. Єдине там зауваження – я підкреслюю, що тут слово, що мова йде про популяцію. А при проведенні статистичної обробки результатів досліджень ми маємо справу не з популяцією, а з вибіркою. І от тут якраз виникає основна складність, чи можна задіювати
методи, які відносяться до нормального закону розподілу. Тому, власне, і буде далі, я ще розгляну питання, що необхідно перевірити відповідність вибіркових даних нормальному закону розподілу. Тому що сам по собі за означенням він стосується популяції в цілому. Так, одна з типових, ну, по-перше, характеристики тут ми бачимо зліва вгорі. Значить, знов-таки, середня, медіана, мода, вони співпадають і є центром розподілу. Значить, крива нормального розподілу симетрична і асимптотично наближається до осі іксів. Значить, тепер один з таких самих надійних методів перевірки – це метод трьох сігм. Де, от, відповідно, далі наступні три графіка показують, яка кількість даних вибірки повинна лежати в межах відхилення 1, 2 і 3 сігми. Ну, зробити таку перевірку можна тільки, фактично тільки вручну. Тільки вручну, ну, або дуже задіюючи специфічні програмні рішення. От, тому, як правило, стараються задіяти інакші оцінки, які би дали можливість просто формулою оцінити характеристики вибірки. Так, один з варіантів – це застосування так званих критеріїв асиметрії ексцесу, які характеризують відхилення кривої даних вибірки від ідеального випадку, від ідеального розподілу. Значить, ми бачимо, власне, зліва асиметрія, ідеальна має бути нульовою. Відповідно, якщо значення асиметрії більше-менше нуля, маємо зміщення вліво чи вправо відповідної кривої. Ну і ексцес показує кривизну графіку нормального розподілу, відповідно, які його значення. Тоже показано для ідеального. Ідеальному випадку маємо нульове значення і відповідні можливі значення. А ці характеристики вже вам відомі. І, наприклад, ці критерії рахуються будь-яким табличним процесором, то маючи вашу вибірку або кілька. По кожній з них ми получаємо ці дві характеристики, асиметрія, ексцес. А далі використовуються спеціальні або зворотні перетворення, якщо воно є в табличному процесорі, немає в типових, тому тільки в спеціальних пакетах, тому потрібно використовувати статистичні довідники, які містять критичні значення, отримані емпіричним чином в результаті відповідних спостережень, порівняти для нашого об'єму вибірки і зробити висновок. Чи можна говорити, що наша вибірка відповідає нормальному закону розподілу з заданою ступінню точності. Ну, типово там 5% альфа. Чи не відповідає? Так, на практиці ми отримуємо, власне, про що я сказав, емпіричний розподіл випадкової величини. І результати, як правило, можуть бути представлені у вигляді спеціальної діаграми, яку ще називають гістограмою. Шановні друзі, гістограма це не стовпчикова діаграма, з якою її чомусь часто путають навіть люди з степенями. І це мене вражає. Вона виглядає як стовпчикова діаграма, але це зовсім інша річ. Гістограма відображає частоту появи того чи іншого значення в заданому діапазоні. Тобто ми маємо характеристику, яку ми вимірюємо, ми її ділимо на певні діапазони. Частота дихання вздовж усіх відкладена, розділена на діапазони там, 9, 11, 12, 13. І ми визначаємо кількість спостережень, які попали в цей діапазон. Від 9 до 11 у нас було 9 таких результатів. Від 11 до 13 – 11 і так далі. Це частотна характеристика вибірки, а не кількісна. І це критично, шановні друзі. Вплоть до рівня трагедії, ще раз кажу. Тому що, ну, студенту ще можна пробачити, а коли от доцент каже, яка різниця.
Це трошки проблема, м'яко кажучи. Відповідно, для чого це все потрібно? Для того, щоб можна було зробити, перевірити статистичну гіпотезу і зробити висновок про наявність ефекту впливу нашого нового здобутку, тобто чи якогось методу лікування, чи якогось препарату, способу і так далі. Ми хочемо довести, що він має вплив на, скажімо, ту патологію, або на той параметр організму, або на загальний стан здоров'я. Ще навіть не треба, я ще не говорю про то, добре чи погане, я говорю тільки про хоча б перший етап. Це наш метод має вплив. І для цього треба зробити, власне, перевірку гіпотези. Значить, відповідно, статичні гіпотези такі, які відносяться до окремих параметрів розподілу випадкових величин. Тобто нам треба перейти на рівень абстракції від якихось реальних оцінок об'єктів реального світу до оцих абстрактних кількісних характеристиків вибірки. Оце, власне, причина, чому статистичні методи можна задіювати в дуже багатьох галузях. Ми без проблем задіюємо одні й ті самі статистичні підходи в медицині, в фармації, в соціології, в інженерії, в економіці. Абсолютно різні предметні області, абсолютно різні задачі. Але ми маємо можливість задіяти одні й ті самі, один і той самий теоретичний апарат, одну і ту саму методику. Чому? А тому, що якраз сила статистики – це абстракція. Застосування абстрактних характеристик вибірки. Неважливо, про що ми говоримо. Чи про там параметри крові, чи про, скажімо, ступінь зносу механізму, якихось якоїсь там деталі механізму. Ми оцінюємо її в середньому. Ми оцінюємо її середнє значення і порівнюємо для двох випадків. Для, скажімо, нашого експерименту і для результатів нашого експерименту з нашими методиками і для якоїсь контрольної, еталонної контрольної вибірки. Значить, як правило, при цьому формулюються дві гіпотези, нульова і альтернативна. Тобто два конкурентних твердження. Одне і протилежне до нього. Значить, типово нульова, ну, ти якраз тут вже вказав, два протилежних твердження. Значить, нульова гіпотеза відхиляється в тому випадку, коли ймовірність того, що вона вірна, є менше певного наперед заданого критичного значення. Мінімально приймають в медико-біологічних дослідженнях 5%, хоча зараз йде тенденція до підвищення точності і вітаються результати, які менші 1%, або навіть ще менші. Значить, відповідно, тим не менше можливі помилки, коли ми відкидаємо нульову гіпотезу, коли вона вірна, так звана помилка першого роду або альфа, і коли приймаємо, коли насправді є, вона є невірною, або вірною є H1, тобто бета-помилка або помилка другого роду. Значить, я трошки вже зачепив той нюанс, що ми говоримо про перевірка може відбуватися в кілька етапів. Тобто спочатку ми хочемо довести, що наш метод має вплив в цілому на стан організму чи на якийсь окремий фізіологічний параметр, наприклад. А як правило, ми стан організму оцінюємо якраз по тих чи інших параметрах. Або я хочу довести, що, скажімо, в цьому семестрі, скажімо, успішність студентів там в середньому піднялася на противагу від попереднього курсу. Задача немає. Як бачимо, різні задачі, але метод той самий. Значить, ми будемо формулювати задачу, так звану двобічну перевірку гіпотези, і формулювати нульову альтернативну гіпотезу про рівність-нерівність параметрів.
культуру, я вже вчепив цей приклад, нехай з середніми значеннями, то нульова буде формулюватися, що середні значення не рівні, альтернативна, перепрошую, нульова, що середні значення рівні, альтернативна, як тут і показано, що середні значення відрізняються. Значить, а далі виникає питання, ну і що? Стоп, що вони рівні, не рівні. А далі, власне, при формулюванні гіпотези треба вказати, а який це має вплив на реальний світ, на реальний об'єкт, якщо середні рівні або якщо середні відрізняються. Якщо ми говоримо, наприклад, про якісь застосування нового препарату, і ми вивчаємо, як він впливає там, ну що, на, ну хоча б на кров'яний тиск, то якщо середні рівні, то звідти який очевидний висновок випливає? Хтось може сказати? Препарат має впливати на середній, на середній, на кров'яний тиск, а одна група отримувала, експериментальна група його отримувала, контрольна не отримувала, з тими самими, скажімо, кондиціями і діагнозом, середні виявилися рівні, або, по крайній мірі, такі, що незначно відрізняються. Який висновок звідти? Про ефективність препарату чи про його вплив? Прошу? Ну, та нема там нічого, не діє він, не працює. З іншого боку, якщо показано, що статистичне значення в середніх є значиме, відрізняється серйозно, то да, даний засіб впливає на цей параметр. Але це тільки перший етап. А далі треба сказати, ну а як він впливає? В яку сторону? Збільшує? Зменшує? Тобто кому його призначати? Гіпер чи гіпотоніка? А це вже однобічний критерій, шановні друзі. Це вже більше-менше. Знову, нульова, різниці нема, а альтернативна. Значить, середнє зростає або середнє спадає. Оце вже оцей випадок відповідним чином. Тут тільки один показано – в сторону збільшення. Другий випадок є в сторону зменшення. Тобто, якщо ми говоримо про реальне обробку результатів реального експерименту, то дуже типово, що дуже перевірку гіпотез роблять не один раз. Вона виконується кілька разів для різного формулювання нашої мети. Тобто ми послідовно доводимо, наприклад, в даному випадку, що, по-перше, препарат має вплив, а по-друге, а який він має вплив? Можливо, це буде нібито очевидно з таблички даних, що вроді би, да, от, помінялося. Але для наукового методу це не доказ, що ми тут маємо два набори різних чисел. Ну і що? Нам треба довести, що різниця між ними є статистично значимою, і що вона ще й така, як ми хочемо, там, позитивна, негативна. Ну, може, не така, як ми хочемо, але вона така є. От тут теж виникає колізія, що, ага, різниця є, але не така, як треба. Ну, то давайте підправимо пару чисел. Та ладно, подумаєш там. На жаль, це реалії, з якими я стикався особисто. Не получаються дані. І через пару днів мені приносять, скажімо так, відкориговану вибірку. Як? Звідки? А потім ми ображаємося, що наші наукові досягнення не цінують, сумніваються, дипломи не визнають. І не будуть. І не будуть, коли будуть отакі речі робитися. Я говорю про те, з чим я зіткнувся особисто. Тут в нас. І не будуть визнавати ніколи. От так. Так. Коротенько, щоб сумувати і деякі ще відповідні моменти. Отже, загальний порядок. В першу чергу це визначення стат-моделі. Зокрема, закону розподілу випадкових величин і його характерних параметрів. Для будь-якої задачі. Далі, формулювання нульової і альтернативної гіпотези. Тобто я говорю про теоретичні... Відмітьте собі, ми нічого не рахуємо на перших етапах. Це тільки логічне розмірковування і
логіка. Логіка, розмірковування і формулювання тих чи інших висновків. Припущень, не висновків, це критично, припущень. Про стат-модель, про нульову альтернативну гіпотезу. Шановні друзі, це робиться до проведення розрахунків. А в нас чомусь теж дуже привикли, що спочатку ми щось порахуємо, а тепер, а як би це написати, як би це описати, от ти тут нарахував критерії, а поможіть описати їх. Ну, але якщо вже пораховано, то все, вже, ви вже маєте сказати, що тут було. Значить, задаємося рівнем значимості, критеріальну область визначаємо, тоді вже розраховуємо необхідні критерії і робимо висновки. Тобто розрахунок – це передостанній крок. А все решта – це логіка, здоровий глузд і формулювання відповідних тверджень. Тепер я надам коротеньку табличку, яка не моя. Вона з книжки Лопат-Чубенко «Медико-біологічні дослідження». Ні, статистичні методи в медико-біологічних дослідженнях з використанням ЕКСЛ. Видавалася, по-моєму, Харків Моріон. Досить таки популярна штука, вже, по-моєму, три видання її є. Ну, трошки така, не без критики я до неї поставився, але вона достатньо проста, достатньо просто написана для людей, які не мають хорошої математичної підготовки. От. А я, до речі, теж не маю. У мене тільки інженерна освіта. Хоча в нас були відповідні курси і достатньо, але порівнювати три семестри вищої математики в інженерному вузі з десятком предметів, які мають відношення до математики, наприклад, на факультеті кібернетики в КНУ Шевченка. Це трошки різні речі. Це щоб, до речі, знали, що таке кібернетика насправді. Хоча я вже це говорив на першій лекції. От, отже, тим не менше, отака табличка, яка може бути, ну це початок, тому що вона трошки велика. Скільки там в мене є? Три аж слайди. Вона є в методичці, ви її бачили, в кого вже, там вже заняття ці були відповідні. Значить, що ми тут маємо? Значить, чотири стовпчики. Перший стовпчик. Значить, по-перше, зразу скажу проблему, ще раз перейду до проблеми. Якщо ми розглянемо останній стовпчик, четвертий, правий, то ми побачимо цілий набір статистичних критерій в різних. Там Т-критерій, Манна-Вітні, Вілкоксона і так далі, Фішера і так далі. Беремо любий довідник статистики, чи нас шукаємо в Гуглі, що ми отримуємо? По кожному з цих критеріїв ми отримуємо формулу. Тобто, от є формула, по якій він рахується. А раз так, то маючи якусь вибірку, набір значень, підставляємо їх в формулу і отримуємо значення. Все. Відповідним чином, на любій вибірці ми можемо порахувати, точніше, ну, пара вибірок потрібна для перевірки гіпотез, на любих двох вибірках ми можемо порахувати всі ці критерії. Всі. Але проблема в тому, що ми отримуємо різні значення, які будуть протирічити одне одному. А чому? А тому, що ці критерії були розроблені всі не для загальних, а для часткових випадків. І вони справедливі тільки тоді, коли виконуються певні умови, які представлені в оцих попередніх трьох стовпчиках. Тільки в цьому випадку є припустимим застосування того чи іншого критерію. Інакше, так, він розраховується, тільки результати є недостовірними і не можуть бути використані. І це є одне з джерел помилок – випадкових або намірених, коли застосовують критерій, який не може бути використаний в цих умовах. В даному випадку перший стовпчик представляє 6 класів практичних задач. Наприклад, порівняння вибірки контрольно-експериментальної, порівняння вибірки до і після експерименту, значить, порівняння вибірки до якогось певного значення, порівняння розсіювання і так далі. 6 є відповідних груп.
значить, вам необхідно в першу чергу визначитися з класом цієї задачі. Тобто, якщо ми маємо два якихось набори значень для двох, там порівнюємо параметри крові чоловіків і жінок, чи там порівнюємо, що там у нас, скажімо, результати, успішність в студентів різних факультетів, от, то ми говоримо про порівняння показників контрольно-експериментальної вибірки. З іншого боку, якщо ми оцінюємо, скажімо, стан, параметр організму до і після вживання препарату для однієї тої ж групи пацієнтів, стан до і після лікування, до вживання, після вживання, до проба руф'є, до і після присідань, ну і так далі. Для одних і тих же спостережуваних осіб, то це є порівняння вибірки до і після експерименту. Якщо ми хочемо сказати, що в нас, там, скажімо, вживання такого-то засобу підвищило, там, змінило, скажімо, кровяний тиск в середньому до такого-то рівня, то це рівність середнього деякому номінальному значенню. Знову таки, якщо ми говоримо, що там вживання такого-то препарату знижує там, значить, розсіювання якихось там показників крові до такого-то діапазону, то це порівняння розсіювання показників і так далі, і так далі. Оце відповідний перший такий крок. Це не зовсім так. Табличка не покриває всіх випадків в ідеалі, але тим не менше це є гарна шпаргалка для того, щоб почати з неї. Значить, другий стовпчик дає статистичне формулювання. В другому стовпчику вказано, який статистичний показник вибірки потрібно аналізувати в цьому випадку. Значить, до і після експерименту – це рівність середнього в залежних вибірках. Значить, контрольно-експериментальна вибірка – це середня незалежних вибірках. Розсіювання показників – це перевірка гіпотез про рівність дисперсії. Тобто, от по якраз на цьому етапі, маючи стат-параметр, ми вже можемо сформулювати нульову альтернативну гіпотезу. Тому що ми можемо сказати, який статистичний показник і що з ним буде. Наприклад, до і після експерименту, це його другий випадок, маємо, значить, середні відрізняються, перепрошую, нульова середні рівні, альтернативна середні відрізняються. Формулювання буде однакове і для першого, і для другого випадку. Показник той же, формулювання однакове. Далі, звичайно, треба додати, тож, про що я говорив, додати практичні значення. В залежності, а це вже перепрошую, залежить від кожної конкретної задачі. Ще раз наголошу, статистика абстрактна. Наступний крок, третій стовпчик, це перевірка додаткових умов. В більшості випадків достатньо сказати, оцінити нормальність розподілу по вибірці. Відповідає нормальному закону розподілу чи не відповідає? В першому випадку є ще додаткова перевірка на дисперсії. Тобто, шановні друзі, а тут ми маємо ситуацію з вкладеною перевіркою гіпотез. Тобто ми в загальному перевіряємо гіпотезу про рівність середніх, але всередині, як частковий випадок, ми ще й перевіряємо той четвертий випадок про рівність дисперсії. Матрешечка виходить. Одна перевірка в іншій. І нульова і альтернативна гіпотези тут формулюються два рази. Одна для задачі в цілому і внутрішня для дисперсії. І їх не можна переносити одну на одну. Це незалежні перевірки. Ну таки, це досить непроста річ. Ну але, як на мене, ну, не трудніше інтегралів, йолки-палки. Тобто тут треба просто бути акуратним власне, з тим, щоб деяку гіпотезу ми перевіряємо. І вже після цього, якщо ми оці три кроки пройшли правильно, не помилилися, це перші два – це суто логіка. Третій – закон розподілу. Так, це вже розрахунки. Тут ми вже оцінюємо, ми вже рахуємо ці характеристики вибірки, які використовуються для оцінки закону розподілу.
мінімальну асиметрію XCS, хоча це груба оцінка, можна рахувати трьохсігм, гарну, але трудомістку, можна задіяти більш сучасні методи, ну хоча б Колмогорова-Смірнова. В Excel буде непросто, там треба прийдеться вручну багато печатати. А от, наприклад, статистика чи SPCC, там буквально одною командою воно рахується. Але рахується, вам буде видано числовий результат повернений, а далі треба зробити висновок. Маючи відповідні характеристики, відповідні означення. А далі ми маємо прийти до єдиновірної в даному випадку клітинки. Того методу єдиного, який може бути задіяний в нашій задачі, який буде достовірний для нашої задачі. Так, щось я дуже помало йду. І відповідно вже або шукати готові інструменти в табличному процесорі, або задіювати спецдодатки, або шукати якісь інші рішення. Так, тут я це вже все розказав. Вибір критерію я вже теж розказав. Умови. В принципі, ще тільки покажу, в пакеті аналізу Excel ми маємо кілька інструментів, які можуть допомогти при перевірці гіпотези, тобто які автоматизують цей процес. Інакше кажучи, з коробки, якщо ми його купили, трошки смішно в наших краях звучить, взагалі-то, наприклад, в даний момент університет вже має спеціальну ліцензію, і в нас, можна сказати, вже офіси ліцензійні. По спеціальній програмі для академічних вузів, але тим не менше. Отже, що там є зразу готове? Це F-тест, відповідно, T-тест, три варіанти T-тесту для рівних, нерівних дисперсій і для середніх значень, для рівність середнього константі. І Z-тест для середніх. От такі вбудовані інструменти. В принципі, взагалі-то сильна сторона Excel, що він частково відкритий додаток, і до нього є програмне API, чим користуються розробники. І є додаткові статистичні модулі, які розширюють функціонал Excel. Тобто можна пошукати в інтернеті, скачати, доінсталювати і мати більше готових модулів. Вони є. З одного боку. З іншого боку, питання ліцензії все одно лишається відкритим. І все-таки, якщо говорити про представлення результатів досліджень на серйозному рівні, то це має бути зроблено не в Excel. Чим користуються зараз серйозні дослідники? Значить, на першому місці я поставлю таку річ, яка називається R. Я трошки мрію, якось у нас на кафедрі його задіяти, але поки що не виходить. Одна буква R. Статистичний пакет. Open source, відкритий. Він зараз є в академічному світі західному, це найбільш поширений інструмент. В принципі, трошки він непростий для користування, тому що це командний редактор, не візуальний, але до нього, тим не менше, ентузіасти домалювали і вже такий користувацький інтерфейс. Тобто можна, не знаючи команд, трошки з допомогою меню все ж таки працювати в візуальному режимі. Скажу, що колишній завкафедрою наш, Максим Петрович, він зараз працює вже в Польщі в університеті, і він трошки захопився ЕРом, і зараз в Польщі зараз регулярно проводяться конференції, семінари, симпозіуми такі по різних університетах на тему використання якраз статпакета R. Тобто там дуже багато застосувань, дуже широкий. Так що хто хоче і планує займатися якоюсь наукою, я би радив уже зараз подивитися в сторону цього інструменту. Тобто ви зразу будете на тому рівні, на якому потрібно, якщо хочете опублікуватися десь за межами України. В нас теж вже потрошки його починають використовувати, але ще так дуже-дуже-дуже. Так, тепер буквально навіть
от як задіяти оці от результати, які нам пропонує пакет аналізу. Той же навчальний приклад, який був в методичці про оцінка відмінностей параметрів крові. Значить, маємо мінімальний необхідний набір розрахунків. То набір даних, далі пораховано те, що я говорив. Ну, гіпотези були сформульовані, нульова, значить, середні в вибірках рівні, значить, немає відмінностей в параметрах крові між статями, альтернативно, середні в вибірках не відрізняються, значить, відмінності є і вони суттєві. Далі, перевірка закону розподілу. Як бачимо, розраховані асиметрії excess-skewness kurtosis, по критичних значеннях необхідно було сказати, що вони для асиметрії менше, для ексцесу є в межах допустимих. От далі, ми ж говоримо про перший випадок, тобто порівняння контрольно-експериментальної вибірки. Значить, наступний крок. Нам потрібно зробити перевірку дисперсії, внутрішня перевірка гіпотези. Нульова дисперсія рівня альтернативна відрізняються. Задіяно було, як бачите, F-тест з пакету аналізу. В діалозі там всього-навсього вказуються вибірки з більшою дисперсією і з меншою дисперсією. А отут, шановні друзі, незважаючи ні на яку автоматизацію, але необхідно першим ділом почитати вимоги до критерію, тому що при розрахунку критерію Фішера порядок вибірок важливий. Першою, що таке критерій Фішера? Це ми ділимо більшу на меншу дисперсію. Більшу на меншу, обов'язково ні в іншому порядку. Значить, тому першою задається діапазон вибірка з більшою дисперсією. Інакше результат буде невірний. Хоч його Excel все одно порахує. Але не скаже, що він невірний. Тому що немає там штучного інтелекту. Там є тільки числодробилка. І все. Значить, і маємо оцей результат внизу справа. Таку табличку, яку ми повинні прокоментувати. Тобто він виконав задачу, порахував і показав. Все. А далі ви думаєте, хлопці, дівчата. От. Значить, що ми маємо тут? Ну, характеристики вибірки. Середні дисперсії, кількість спостережень, число ступенів волі. Ну, здавалося б, очевидно. Дисперсії відрізняються. 34-32. Відрізняються. Але, шановні друзі, в тому то і вся проблема в статистиці, що да, вони значення будуть різні, але ми шукаємо підтвердження, що вони статистично значені, що, відмінність виходить за межі оцього допустимого 1-5%. А вона може не виходити. Значить, в даному випадку F. Ми маємо значення F критерію і F критичне. F менше F критичного. Дисперсії статистично рівні. Тобто немає різниці, що 32, що 34. Дисперсії статистично рівні. І все. Це теж може бути не просто зрозуміти, як так, два числа різні, а вони рівні. Статистично вони немає статистично значимої відмінності. І все. Єдина тут є ложка дьогтю в бочці меду. Оце пі. Тобто significance або достовірність. Це вірогідність помилки. 0,44, 44%. Тобто ми не можемо з відповідною достовірністю вказати, що наш результат є вірний. Вірогідність помилки 44%. Тобто ми мали би прийняти нульову гіпотезу про те, що дисперсії рівні, ми її приймаємо, але вірогідність помилки 44%. Що, в принципі, є недостатньо. В нормальному випадку тут би треба було задіяти те критерій без оцінки дисперсії. Третій випадок. Ну, такого модуля немає в Excel, тому, відповідно, задіюється оцей. Ну, тут було зроблено для рівних дисперсій. Тобто, в принципі, оцей нюанс вже говорить про те, що обробка результатів дослідження була не бездоганна і є привід мати сумніви в цих результатах. Тим не менше, для навчальних цілей все-таки ще можемо згодитися. Другий модуль. Я тут хотів просто продемонструвати роботу пакета аналізу.
Знову таки, ми маємо ті самі середні, ті самі дисперсії, кількість спостережень. Далі, число ступенів волі, тут воно в іншій формулі рахується. Отже, Т-статистика 4. Т-critical to tailing. Ми перевіряємо гіпотезу рівність-нерівність, двобічний критерій. То ми беремо Т-критичне для двобічного випадку. Останню цифру. 4 і 2 порівнюємо. Розрахункове значення критерію суттєво більше критичного, значить ми повинні би нульову гіпотезу відкинути на перевагу альтернативній. Тут теж говорити, що приймаємо альтернативну, трошки не зовсім коректно. Ми відкидаємо нульову на перевагу альтернативній. От, формулювання тут дуже важливі в питаннях статоаналізу. Значить, відповідним чином, ну, альтернативна, яка говорить, що параметри відрізняються. І оцінка достовірності. T critical to tailing. P to tailing. А от воно має там аж четвертий знак після коми. Тобто, в принципі, достовірність тут висока. Більш ніж, докази є більш ніж статистично значені. Там ми маємо не те, що там долі частки відсотка. Можемо сказати, що з високою достовірністю ми маємо значиму статистичну різницю між середніми по цих вибірках. І відповідно це буде достатнім науковим доказом того, що відповідно вже перейдемо до практичних значень, що параметри крові там статистично відрізняються і залежать від статі. Якщо б я ж вертаюсь до тої от конкретної прикладної задачі. От приблизно так, дуже спрощено це треба формулювати. Так, у випадку, а що якщо будуть, значить, непараметричні критерії? Виявиться, що закон розподілу відрізняється від нормального. Особливо це часто буває, коли ми говоримо про вибірки з малою кількістю значень. Це дуже поширена проблема. Тоді ми використовуємо відповідні рангові критерії. Вони були в тій табличці теж наведені. От. І процедура вже буде подібною, але відповідно здійснюємо ранжування величин величиної різниці між показниками без врахування напрямленості, там більше-менше вже не актуально. Значить, нульові або ті незмінні виключають, тобто беремо тільки ті, де є відмінності, відповідно будуємо ті відмінні ранги, підраховуємо суми однозначних рангів, позитивні, негативні. Значить, відповідно, використовуємо спеціальні критерії вже, якщо це буде випадок порівняння контрольної експериментальної вибірки, то буде те критерій Вілкоксона використовуватися. От. І тут задано вже відповідні значення, які для відповідного значення 5, 9 і 6. Значить, ну, як це може бути пораховано? От є приблизно... перепрошую, тут до після лікування, ну, Вілкоксона. Перепрошую. Значить, це якраз вибірка до і після експерименту. Другий випадок, а не перший. Відповідно, маємо різниці рангів, різниця, ранги різниці, сума кожного рангу і сума різниці. І відповідні значення. Це значення та критерію, яке буде всього-навсього 5. Рахувати ніби просто, ну, автоматизувати тут складніше. Тому тільки дуже специфічні програмні пакети рахують ранги. Так, тепер статистичні залежності. Значить, час іде, я не вкладаюся серйозно. Шановні друзі, це наступний рівень перевірити, скажімо, підвищуємо градус нашої задачі. Перший етап – ми виявляли ефект впливу. Тобто, що наш метод, препарат, засіб, підхід впливає на результат. Тепер ми хочемо виявити, що він не тільки впливає, а є ще якісь, в результаті ми маємо якийсь стійкий, виражений взаємозв'язок, наприклад, між змінними за результатами нашого експерименту. Коротенько про зв'язки, вибір методу перевірки статистичної залежності, ну і шкали, і кореляція як один з методів, самий простий. Значить, типи зв'язків, пригадаю, функціональні, добре відомі зі школи, коли ми маємо формулу, яка виражає зв'язок незалежної змінної або кількох незалежних змінних з залежною, тобто Y дорівнює, там, яка там формула від X.
там kx плюс b, лінійна залежність найпростіша, ну або більш складні випадки. Може бути кілька незалежних змінних для поліномів, наприклад. Далі. Стохастичні зміна значення однієї веде до зміни закону розподілу іншої. Значить, для кожного значення однієї зміни маємо набір значень іншої, ще й з кожною ймовірністю. Значить, марковські ланцюги, ну, глядати зараз не будемо, тут трошки треба курс математики почитати, щоб ми про це говорили. Хоча тема серйозна, популярна, і її нею займаються дуже актуально. Дуже активно, перепрошую. Значить, статистичні нам найбільш цікаві. Коли значення однієї змінної, в середньому залежить від того, які значення буває інше. В середньому. Виражають його як функціональна залежність з випадковою помилкою. Kx плюс b і ще плюс епсилон, який буде виражати оцю помилку. Значить, тепер щодо методів виявлення кількості змінних, виявлення статистичної залежності. Отже, значить, процедура приблизно така. Студенти, ще раз прошу уваги. Значить, грає роль, яка є кількість змінних, які змінні є впливаючими і залежними, скільки їх є, тип змінних, або вони ж шкали вимірювання. Далі, звичайно, закон розподілу. І вибір конкретного методу. Значить, перед тим, як говорити про методи, я би все-таки хотів повернутися до шкал вимірювання. Тобто ми визначили певні результати, але яка їхня природа, які шкали вони собою представляють. Отже, значить, дискретні неперервні, я вже згадував, змінні. Значить, для дискретних характерні класифікації шкали класифікації порядку, тобто для класифікації ми можемо говорити тільки про рівно операції типу рівно-невірно. В цій шкалі вимірювання цей тип змінних відображає якісь статичні дані, наприклад, це назви країн, міст, прізвища людей і тому подібні речі. Тобто, якщо ми маємо отакі дані, це змінна, яка вимірюється в шкалі класифікації. Відповідно, це не грає роль для випадку перевірки гіпотези, головне, що вона дискретна, з цього достатньо. От. Але для залежності це грає роль. Порядку, значить, можна сказати більше чи менше. Шановні друзі, а отут я зразу скажу один такий нюанс і заперечу свої приклади попередні. Будь-яке оцінювання результатів роботи, скажімо, оцінка студента, учня, це є призначення балу експерту. Це є дискретна величина, яка вимірюється в шкалі порядку. Оці всі 1, 2, 3, 4, 5 або 1, 3, 4, там 12 – це порядкові величини. І, що саме цікаво, до них використовувати, говорити про якісь середні значення, в принципі, не є коректно. Але в нас дуже популярно там середній бал за предмет, за семестр. А з іншого боку, на Заході давно використовують що? Рейтинги. То, що ми якраз намагаємося вже, скільки там, 15 років запровадити в рамках реалізації Болонського процесу, кредитно-модульної організації, кредитно-трансферної системи і так далі. Рейтинги. Отих 10% кращих, наступних 20% з рейтингом Б і так далі. І тим не менше, далі всі ті роки комбінуємо з середнім балом за семестр, який, в принципі, являє собою середню температуру по лікарні з рахуванням моргу. Тобто він там, ну, можна користуватися ним, але насправді він мало інформативний. Особливо, якщо порівнювати, от я сказав, що да, можна порівнювати таким чином успішність цьогорічну і минулорічну. Так, але ж об'єкт дослідження-то змінився. Студенти то інші. Тому кожного року можна робити рейтинг, і кожного року будуть 10% кращих. Може вони будуть на може їхня оцінка буде відповідати рейтингу Б минулорічному, але цього року вони кращі. От.
А от для неперервних шкал маємо випадки інтервалів і відношень. Тут уже можна використовувати арифметичні операції. Для інтервалів додавання-віднімання, там це температура, наприклад, для відношень ділення, ну всі операції, це вже вага, довжина і так далі. Тепер вернемося до методів. Маємо, прошу. Так, якщо ми хочемо довести, що між змінними існує зв'язок, не тільки є вплив, що зміна одної йде до змінної іншої, але ми говоримо про для кожного окремого випадку доведену відмінність. Значить, ми мусимо вказати, скільки є змінних взагалі, дві, три чи більше. Далі, по оцінюємо шкали вимірювання, яка змінна впливаюча, яка залежна, і маємо сказати, що в нас відповідно буде. Ну от якщо порівнювати, що там успішність, то в нас буде що? Нехай, наприклад, дві вибірки, впливаюча в нас буде порядку, так, для двох вибірок буде впливаюча порядку, значить, можна в нас буде брати, що там найменування, давай я буду відношення. Так, впливаюча найменування. Зараз виходить дисперсійний аналіз, потрібно використовувати. В залежності від того, чи буде закон розподілу нормальний, чи буде відрізнятися. Так, для більшої кількості змінних в цьому випадку багатомірний непараметричний дисперсійний аналіз. Це якщо ми хочемо гарантовано довести про те, що є взаємозв'язок між змінними, не відмінності, а взаємозв'язок. Ну і так далі. В принципі, вибір цей досить може бути непростий, особливо легко помилитися в шкалах вимірювання. Я навів дуже простий приклад, дуже очевидний. А в загальному не так очевидно все. Тепер ще, в принципі, методик. Зараз є у нас щось в пакеті аналізу? Є. Значить, якщо говорити про той же Excel, то допомогти він може тут менше, ніж в перевірці гіпотез, але теж є. Кореляція є, коваріація, одно- і двофакторний дисперсійний аналіз теж є. З повторами і без повторів. Так що кілька разів робиться експеримент для підтвердження результатів. Ну, це, в принципі, все базове. Якщо говорити про якісь таблиці спрядження, не підтримує, хіба вручну ці формули вводити. Знову таки, більш серйозні додатки підтримують. SPCCR реалізує таблиці спрядження зразу з коробки. Далі, ну тут я вже це сказав, що тепер конкретніше розглянемо кореляційний аналіз як метод встановлення взаємозв'язку. Значить, маємо ситуацію, коли зміна однієї або кількох величин приводить до статистичної зміни інших величин. Чи відповідно мірою оцінки цієї залежності є коефіцієнт кореляції. Змінюється він від мінус одиниці до одиниці. Можемо, якщо більше нуля, це позитивний кореляційний зв'язок. Значення змінних змінюється синхронно, тобто або зростають, або спадають одночасно. Негативний коефіцієнт кореляції говорить про те, що при зростанні однієї змінної залежна спадає і навпаки. От, далі можна говорити про сильний або тісний взаємозв'язок, лінійний або тісний. Чи маємо більше від 0,6 до 0,8 лінійний, більше 0,8 дуже тісний взаємозв'язок. Ну, ідеального випадку одиниці в реальному достиженні ніколи не буде. Значить, маємо приклад використання якраз під програми кореляція з пакета аналізу,
в Excel, тобто буквально генеруємо одне число для функції кореляції, перепрошую, функції. Функція рахує коефіцієнт кореляції для двох змінних. У випадку, якщо, ну, власне, позитивна і негативна кореляція показані от на, по яку я сказав, на цьому графіку. Якщо хочемо порахувати коефіцієнт кореляції вручну, то прошу, формула, вон вона є. От теж цілком піддається розрахунку. Якщо, для чого використовується підпрограма кореляція з пакету аналізу? Якщо ми маємо більше двох змінних. Студентство, ще раз прошу трошки уваги. Підпрограма кореляції. Якщо більше двох змінних, ми отримуємо в результаті матрицю парних кореляцій для кожної пари з вибірки. От така матриця трикутна в кінці буде. Ідеальна кореляція сама з собою і під оцим рядом одиниці маємо от в даному випадку для трьох змінних три значення їхніх можливих парних комбінацій. Якщо більше змінних, буде більше відповідних кореляцій. Ну, а далі вже там починаються або там кореляційні портрети, або фур'є-аналізи, щоб зробити якийсь більш достовірний висновок. Тому що, в принципі, для кількох змінних так просто не можна зробити висновок про кореляцію. Тепер ще наступний, ще далі етап. То перше, ми довели, що є ефект впливу. Другий етап, ми доводимо, що є зв'язок між факторами, тобто зміна в кожному окремому випадку ми маємо зміну відповідного параметру. І наступний етап, ми можемо спробувати побудувати якусь математичну модель, яка буде описувати оцю зміну з певною достовірністю. Тобто виконати апроксимацію, зокрема, застосування методами регресійного аналізу, і вже можна буде прогнозувати, виконувати прогнозування можливих значень зміни при тому, скажімо, а якщо ми дамо от таку дозу, то який буде результат? От, який буде тиск? Можна на таке от питання відповісти. Тобто ще раз кажу, ці три етапи. Ми доказуємо ефект впливу. Далі ми намагаємося довести, що є залежність. Далі ми можемо шукати, будувати математичну модель. Тут знов-таки розглядається дуже простий випадок. Найпростіший. Регресійний аналіз з використанням трендів і так далі. Це самий простий варіант. А як правило, можуть бути більш складні моделі з розривами, комплексні, диференційні. О, тут якраз це галузь, якою дуже активно займався попередній завідувач Василь Петрович. Для того потрібна дуже серйозна матпідготовка, щоб такими моделями. Але простенький регресійний аналіз можна зробити, тут нема проблем. Отже, суть. Статистичні методики призначені для одержання поекспериментальних даних математичних моделей, які описують поводження деякої характеристики з реакції зміни множин факторів. Ми змінюємо значення однієї або кількох незалежних змінних і, відповідно, розраховуємо по моделі значення залежної змінної. Тобто може бути однофакторний або багатофакторний регресійний аналіз, в залежності від того, скільки в нас є незалежних змінних в задачі. Основою є метод найменших квадратів, тобто сума квадратів відхилень передбачених значень від експериментальних повинна бути мінімальною. Це говорить про те, що дана модель, ми пропонуємо якісь моделі, розраховуємо по них значення відповідні до тих, які є експериментальні, по цьому, по МНК оцінюємо, наскільки суттєві відмінності. Чим менша відмінність, тим краща модель, все нібито просто. Але запропонувати оцю модель отак от просто з стелі, це треба мати досвід, не завжди очевидно. От, тому використовують різноманітні аналітичні методи. Ви на практичних вже проходили, по-моєму, це трошки шкода, що лекції йдуть після практичних, але так склалося. Ви розглядали один варіант. Це використання ліній тренду
в пакеті аналізу в Excel. Не в пакеті, а потім в Excel. Основна ідея цього методу – ми будуємо графік нашої залежності і додаємо відповідні тренди. А використовуючи ці тренди, Excel сам розраховує математичні моделі. Так от, шановні друзі, якраз головний результат даного аналізу – це не оці криві, а моделі, які Excel розраховує по кривих. Ну, а також є підпрограма регресії. Отже, там 5 типів регресії можна побудувати з використанням ліній тренду, лінійна логарифмічна, поліном, степенева, експоненціальна, і отримати відповідне рівняння. Так, як це будується? Використовується діалог або панель в сучасних версіях. Ну, будується графік, само собою. Шановні друзі, не всі типи графіка підходять. Типово це тільки лінійний або XY-скетерплот. Причому самий коректний варіант – це використання графіка скетерплот XY, а не лінійного. Тому що лінійний передлінійний використовується у випадку, коли в нас є незалежна змінна якраз в шкалі найменування або порядку. Якщо в нас незалежна змінна є неперервною або дискретною, то тільки XY. Бо лінійний може бути з високою ступенню ймовірності буде неправильний. Буде мати деформовану криву. І відповідно модель буде невірна тоді. От. Значить, далі. Неможливо додати тренд для графіків з накопиченням або нормованих. Я дуже багато разів бачив на практичних, коли студенти беруть не просто лінійний графік, що вже сама по собі помилка, а беруть ще й другий в списку з накопиченням. Коли ряд даних один, він виглядає так само, як перший. А потім питання, а в мене лінія тренду не додається. Ну і не буде, бо субтип графіка не той. Бо треба розуміти, що таке просто лінійне, що таке з накопиченням, що таке нормований графік. Це теж ази візуалізації даних, між іншим. Отже, якщо побудований графік правильно, додаємо цим діалогом лінію тренду, вибираємо яку, обов'язково відображаємо рівняння і величину достовірності апроксимації. Тому що оце і є результат. Виглядає це приблизно так. Маємо там з ромбіками наші експериментальні дані і два тренди. Тут якась воді виводу, тобто це якась економічна задача, оцінка, якраз дуже часто в економіці використовується. Хоча не тільки. Розвиток епідемії – це приблизно та ж задача. От. Значить, маємо два тренди – лінійний і квадратичний. Маємо дві моделі. Шановні, по тому, який тренд, ми не по графіку визначаємо, не по формі кривої. Ми на модель дивимося, на рівняння. Ви маєте після школи впізнавати всі ці моделі. Тобто ви маєте, повинні би вміти відрізнити лінійне рівняння від квадратичного, хоча б, і від експоненціального. Причому це ще прості випадки, тут ж не є якісь комплексні функції. От. І відповідно, маємо дві моделі, маємо R квадрат, достовірність апроксимації. Фактично це нормалізований коефіцієнт кореляції. До квадрату зведений всього-навсього. Реально до квадрату зведений всього-навсього. Значить, понятне діло, чим ближче до одиниці, тим краща дана модель. В даному випадку квадратичний тренд має більший R квадрат. Все, значить, він достовірний для даного випадку. Далі можемо будувати прогноз. В параметрах того ж тренду задаємо прогноз. І можемо получити щось типу такого. А отут, шановні, дивіться, зразу є проблема. Зразу є проблема. Квадратичні і кубічні тренди ми маємо. Погано трошки видно. Вон зменшить. Вон. О, тут зменшить. Квадратичний і кубічний тренд. І маємо два прогнози вперед на два періоди, на два місяці. Але яка різниця тут? Тобто, вірогідно, що результат буде десь отут, в цій заштрихованій області. Але різниця, особливо вже на три періоди, перепрошую.
Якщо на перший період ще терпимо, то на третій різниця вже дуже велика. Дуже велика. Тобто це вже починаються сумніви, а що ж буде насправді? Тому в реальності, а до того, до речі, а я можу сказати, це ще дуже частковий випадок, тому що в реальності, а ще оцінюють, а можливо є якась періодична складова, тобто реальні графіки, наприклад, студентство. Наприклад, якщо ми хочемо спрогнозувати там захворюваність на ГРВІ і подивимося статистику по роках, то ми побачимо синусоїду, перепрошую, бо це сезонне захворювання. То там треба буде ще зробити, видалити сезонну складову, про яку я тут навіть нічого не кажу і мовчу. Є ще спеціальна методика. І тоді, так, да, прогноз буде. І він буде досить достовірний. Далі. Слід оцінити, а можливо є якийсь вже прийшов етап насичення. Ми маємо зростання, але останніх 4 точки на графіку наводять підозру на те, що пішла лінійна залежність. Тобто, можливо, там буде лінійне зростання. Тобто, задача насправді куди більш складна, ніж може здатися. І те, що ми даємо на заняттях, це тільки так, легка розминочка, щоб хоча б почути якісь флюїди ідеї, якісь основну ідею даного аналізу. Що там вже, часу немає? 3 хвилини. Значить, що я не встиг, це використання аналітичного підбору. Тут є надбор функцій є, вони часткові випадки. І я не встиг зовсім задачі оптимального керування, зокрема транспортна задача. Шкода, так вже воно і буде, мабуть. Значить, є методички в Moodle, будемо читати, готуватися. Дякую за увагу тим, хто слухає.